Заступник держсекретаря США разом із послом цієї країни йдуть центром столиці. В руках пластиковий пакет, всередині бутерброди. Їх роздають мітингувальникам і солдатам. Це останній тренд протестних акцій під назвою «Нагодуй солдата». Він з'явився лише кілька днів тому. Внутрішні війська голодні з літа, просять у всіх поїсти. Цей текст в соцмережі поширили 8 тисяч разів. Проходя мимо одного из молчаливых темных автобусов с солдатами, увидели в окне телефон, на котором был набран текст «Пожалуйста, передайте что-нибудь покушать и сигарет». Побежали за едой и сигаретами. Когда человек просит о помощи, настоящий украинец должен сначала помочь, а потом уж сводить счеты. А цей чоловік переказує свою розмову з відставником внутрішніх військ. Они сейчас в тяжелом положении. Спать толком негде. Из 30 гривен командировочных 28 вычитают за отвратную кормежку. Остается только 2 гривни. Стоят голодные и холодные. Майданівці активно взялися підгодовувати тих, хто по інший бік барикад. Відео, відзняте самими активістами, свідчить, в присутності камер брати соромляться. Але коли ніхто не бачить, їдять із задоволенням. Керівники підрозділів інформацію про проблеми з харчуванням спростовують. Є чай, є питання, є всього вистачає. І майже одразу ж з'явилися і противники підгодовування. Зрозуміло одне, буде команда, ці пацани будуть вбивати, що вони вже не раз доводили. Тому смислу носити їм чаї, годувати, в чомусь переконувати, кричати «міліція з народом» немає жодного. Але і досі в районі проведення акції протесту можна побачити, як хтось намагається передати щось їстивне солдатам внутрішніх військ. Олександр Бондаренко, «События дня».